троє донеччан загинуло, четверо поранено після обстрілів міста сьогодні. Про це повідомляє офіційний сайт Донецької міськради. Зранку у Київському районі розбомбили два житлові будинки. Увечері вибухи було чути у Петровському та Кіровському районах. На Луганщині після артобстрілу міста Золотого загинула одна мирна жителька. Вона дістала осколкові поранення біля власного будинку, повідомляє прес-служба МВС України. Стріляли з градів з боку міста Кіровська, підконтрольного терористам. І цієї ночі терористи обстріляли сили АТО поблизу міста Щастя на Луганщині та вкотре намагалися захопити Донецький аеропорт. Більше обстрілів позицій українських військових не було, каже речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. І зараз ви бачите на відео, яке в інтернет виклали терористи. Вони із автоматами, ручними гранатометами і танками штурмують Донецький аеропорт. Ну, боевая задача наша, какая сейчас? Как? Выкинуть их с терминала, с аэропорта. Скоро сделаем это. Спроби терористів штурмувати Донецьке литовище закінчилися невдало, каже Андрій Лисенко. З його слів, злітно-посадкова смуга аеропорту в задовільному стані. Вона здатна приймати важкі літаки, які можуть доставляти озброєння та військову техніку. За минулу добу ми маємо втрату. Один військовослужбовець, 13 отримали поранення. Впродовж доби бойових зіткнень на кордоні не відбувалося. Разом з цим, вчора в період з 20 до 22 години на ділянці біля Широкіна Донецької області зафіксовано політ 3 розвідників-безпілотників у напрямку Маріуполя на висоті понад 1000 метрів.